В одеських школах не вистачає підручників. Про це заявила директор департаменту науки і освіти міськради Олена Буйневич. У деяких закладах освіти нестача сягає 50% від нормованих показників. У разі переходу на дистанційну форму навчання нестача підручників буде критичною. За словами Буйневич, це пов'язано з новим законом про освіту. Це пов'язано, в першу чергу, з законом України про освіту, який передбачає з цього року перехід з 5 класу на державну мову навчання. І тих дітей, які до цього навчалися іншою мовою. А підручники для цих класів ми не отримали. Ще наразі триває поставка, але від батьків отримуємо дуже багато нарікань, рекомендуємо користуватися електронними підручниками, даємо все, що є в наших бібліотеках, але проблема підручників є достатньо гострою.